Слава Ісусу Христу, милі телеглядачі! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 24 червня 2013 року. Понеділок Святого Духа, День Пресвятої Трійці. У понеділок після праздника П'ятидесятниці наша церква святкує праздник Святого Духа. Це через те, що Східна церква з давніх давен мала звичай наступного дня після Великого праздника віддавати честь тим особам, які відігравали головну роль у дні праздника. День Святої П'ятидесятниці святкує саму подію зіслання Святого Духа на апостолів, а понеділок призначений на віддання особливої чести Святому Духові як третій Божій особі. Про це синаксар понеділка каже так. У цей день, в понеділок П'ятидесятниці, празднуємо того Всесвятого і Животворного і Всесильного Духа, єдиного Стройці Бога, єдиногідного, єдиносушного і єдинославного Отцю і Синові. Задля почести, для Всесвятого Духа порішили Божественні Отці, щоб осібно і в цій П'ятидесятниці мати праздник для того, хто все спричинив добро. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Матея з 18 глави, з 10 по 20 стишок, в яких є такі слова. «Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця, бо Син Чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хтось має 100 овець і одна з них заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати ту, що заблукала? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що радіє нею більше, ніж 99-ма, що не заблукали. Так само і в Отця вашого Небесного. Немає волі, щоб загинув один з тих малих. А коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому вічнавіч. Коли послухає тебе, ти придбав брата з твого. Коли ж він не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа вирішувалася на слово двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати й церкви, нехай буде для тебе, як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. І все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов, істинно кажу вам, коли двоє з вас годиться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. А коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч навіч. Напевно, нема найкращого виходу з наших численних обмовлянь, аніж вищеподаний рецепт від Ісуса Христа. Мати сміливість дивитися в очі і говорити правду є особливою ознакою християнина. Подивитися б лише, наскільки б наше життя було простішим, якщо б ми не були упереджені до своїх ближніх. Напевно, не потрібно було б висловлюватися політкоректно чи дбати про взаємовигідні інтереси. Християнин не боїться жити правдою і також не спричиняє неправди та неправдивих слів і чуток. Христос навчає нас любові, а Святий Дух, якого особливо вшановуємо сьогодні, утверджує нас у істині, про що ми молимося у молитві такими словами. «Царю Небесний, утішителю душі істини, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші». Коли ти, зійшовши, язики змішав, розділив ти народи Всевишній, коли ж вогненні язики ти роздавав, у з'єднання всіх ти призвав, і одноголосно славимо про Святого Духа. Кондак праздника Святого Духа. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа.